Тепер осінню будуть якраз курси проходити для чиновників, котрі є в русинських селах, бо вони мусять знати русинську мову. Тому що на кожній сільраді там прописано, що, що тебе державний орган, сільради, місцеве самоуправління має обов'язок обслужити повністю от і до на твоїй русинській бесіді. І коли там була у них ревізія, потім приїжджали з міністерства, з Братислави, збирали тих голів сільрад і всіх тих чиновників, казали, так їм цікаво сказали, наприклад, що це не людина, котра приходить до вас, має випитувати, а чи можете ви від мене взяти заяву на русинській бесіді. Це ви, представник влади, маєте при вході тій людині сказати, ви маєте право повністю контактувати з вами на рідній бесіді. Ми маємо обов'язок обслужити. Чи ви бажаєте, чи будемо на державній. Розумієте? Серце кров'ю се обливає, коли таке слухаю. Якихось 40 кілометрів туйка до Пряшова, і там можеш себе позиціонувати, там можеш бути ким ти є, яка в тобі кров тече, образно говоря. А туйка тебе з усіх боків тюкають, з усіх боків зажимають, і ти живеш на ту якусь мізерну платню, і думаєш, як ото розподілити, бо на хліб мати. Не в того ж якийсь файний кліп зробити, записати дуже файну співанку у файному оранжируванні, так, як тобі ся хотіло. Бо много ідей, знаєте, в мене постійно приходять свіжі ідеї. Ну, бо їх утілити, мені треба хоча б необхідну ту підтримку. Бачите, з Божою поміччю будемо старатися, хоч щось, щоб наша творчість якось воплощалася, втілювалося далі. Бачите, я не то про те, щоб там критикувати, я вже не прихильник цих речей робити. Треба просто на своєму місці щось старати, але мені здається, що отак глобально концепт в Україні, тепер ті, котрі цим концептом керують, вони дуже помиляються. Тому ми не в Європі дотепер.